Ти починаєш вивчати північну Америку, без сумніву, це материк контрастів, холодні простори півночі та теплі пляжі півдня, довгі гірські хребти на заході та широкі рівнини на Сході, а ще густо заселені узбережжя океанів та райони поодиноких поселень. Усе це про новий, зовсім не схожий на попередній материк Північна Америка. Вмощуйся зручніше і нумо дивитися. Північна Америка материк, що своїм географічним положенням відрізняється від більшості інших. Він є третім материком світу за площею, яка становить 24,2 мільйона квадратних кілометрів. Більшим за північну Америку є лише Євразія та Африка. Якщо поглянеш на карту, то помітиш, що Північна Америка трохи схожа на трикутник, але перевернутий основою догори. Екватор та нульовий меридіан не перетинають Північну Америку, тому вона повністю розташовується в межах північної та західної півкуль. Проте цей материк одночасно перетинають інші важливі лінії на карті північний тропік та північне полярне коло. Тут поширені всі теплові пояси північної півкулі, тому природні умови в Північній Америці є дуже різноманітними. Північну Америку омивають одночасно три океани. Спробуй їх пригадати це Тихий океан на Заході, Атлантичний на Сході та Північний льодовитий на півночі. На півдні через Панамський канал уже видно сусідній материк Південну Америку. Близько розташована Євразія, яку на північному заході відділяє Берингова протока. Крайніми точками Північної Америки є На півночі мис Мерчесон. На півдні мис Мар'ято. На заході мис принца Уельського. А на сході мис Сен-Чарльз. Берегова лінія Північної Америки дуже відрізняється своєю строкатістю. Тут багато островів, півостровів, заток і проток. На північному сході від берегів материка розташовується найбільший острів світу Гренландія. Також неподалік є найбільше у світі скупчення островів канадський Арктичний Архіпелаг. Тільки уяви, до його складу входить понад 35 тисяч островів. На східному узбережжі розташований великий острів Ньюфаундленд. На півдні у Карибському морі є великі та малі Антильські острови. Саме з них європейці розпочали освоювати Америку. Уздовж берегової лінії Північної Америки також є кілька півостровів найбільший Лабрадор, трохи менші Каліфорнія, Флорида, Юкатан та Аляска. Поруч є багато заток, зокрема Гудзонова, Мексиканська, Каліфорнійська та затока Аляска. Європейці дізналися про північну Америку на початку шістнадцятого століття. Це відкриття Христофора Колумба. Христофор вважав, що відкрив Індію, проте йому так і не вдалося дізнатися, що це була нова частина світу. Ще задовго до цього, приблизно в десятому столітті, сюди навідалися вікінги, жителі Північної Європи. Вони досягли північно східного узбережжя Північної Америки, проте нікому не розповіли про ці землі, тому про відкриття ніхто й не дізнався. Саму ж Америку так назвали на честь наступника Христофора Колумба, Америго Веспуччі ще до третьої подорожі Христофора Колумба береги цього материка відвідав Джованні Кабот. Він служив англійській короні. Уже після плавань Колумба південну частину материка активно освоювали іспанці. Вони підкорили місцеві народи та на багато років колонізували ці території. Франсіс Дрейк під час своєї навколосвітньої подорожі досліджував Тихоокеанське узбережжя. Він і заснував тут перші британські поселення. Запам'ятай Північна Америка третій за величиною материк світу. Він повністю розташовується у північній та західній півкулях адже ні екватор, ні нульовий меридіан не перетинають його територію. Крайніми точками північної Америки є на півночі мис Мерчесон, на півдні мис Мар'ято, на Заході мис Принца Уельського, а на сході мис Сен Чарльз. Північну Америку омивають три океани Тихий, Атлантичний та Північний Льодовитий. Берегова лінія тут дуже порізана і є великі затоки, зокрема Гудзонова, Мексиканська, Каліфорнійська та Затока Аляска. Уздовж берегової лінії Північної Америки також є кілька півостровів: найбільший Лабрадор, трохи менші Каліфорнія. Флорида, Юкатан та Аляска у вздовж берегової лінії материка є багато островів. Серед них найбільший острів світу Гренландія. Також тут розташовується острів Ньюфаундленд, Великі та Малі Антильські острови та канадський Арктичний Архіпелаг. Відкриття Америки приписують Христофору Колумбу. Великий вклад у дослідження материка. Також внесли Америго Веспуччі Джованні Кабот та Френсіс Дрейк. У наступному відео ти дізнаєшся, чи завжди Північна Америка виглядала на карті так, як зараз. Підписуйся на канал та став лайк.